Боротьбу з корупцією в Україні провалено зокрема, зобов'язання перед партнерами США обрати незалежного керівника спеціалізованої антикорупційної прокуратури. У цьому переконаний народний депутат України від Батьківщини Олег Мейдич. У вересні 2020 року в Вашингтоні президенти двох держав підписали декларацію, за якою Україна зобов'язалась обирати керівника спеціалізованої антикорупційної прокуратури, саме того, хто має підписувати підозри топ корупціонерам і передавати їх у вищий антикорупційний суд. Але цей пункт не виконали. Друге питання, яке, за словами Олега Майдича, порушувалося, це допомога та планування навчань наших військових. Наприкінці минулого року президент США виділив на оборонну допомогу Україні 200 мільйонів доларів. Ці кошти потрібно використати за призначенням. Ніхто не має права їх деребанити. Після переговорів у Києві держсекретар США зустрінеться у Берліні з німецьким та французьким міністрами. Після цього у Женеві, 21 січня, Блінкен проведе переговори з міністром закордонних справ Росії Лавровим.